У даному відео ми розглянемо різні види прототипів, які дизайнери взаємодії використовують у своїй практиці. Перш за все, це так звані каркаси. Каркаси це візуальне уявлення екранів інтерактивної програми, які показують макет, тип інформації, що відображається, та елементи навігації на основі вказників, які користувачі можуть використовувати для навігації між екранами. Давайте розглянемо приклад. Те, що бачите на екрані каркасом першої сторінки Twitter, коли користувач увійшов у систему кілька років тому. І що ви бачите тут, це різні фрагменти інформації, які містять конкретна веб сторінка А також різний елемент навігації, який користувачі можуть використовувати для навігації веб сайтом Twitter. Наприклад, те, що ви бачите у верхньому левому куті це місце для логотипу твіттера. Прямо під цим є велика область, де людина може написати твіт, а також кнопку, яку вони можуть натиснути, щоб опублікувати цей твіт. Потім слідує список твітів у поточному потоці цієї особи. Праворуч є ряд розділів, які містять параметри, а також Збережені пошукові запити, а також у верхньому правому куті навігаційне меню для веб-сайту Twitter загалом. І ви можете побачити все це без будь-яких конкретних даних. І інформацію про твіти, які були включені, або будь-яку з більш тонких деталей дизайну веб-сторінки, як от кольори чи інтервали. Тут ви також можете побачити, що елементи навігації відносно чітко відрізняються від статичного тексту. Отже, ми чітко бачимо, що є кнопка, за допомогою якої користувач може публікувати твіт. А також ряд речей, позначених сінім кольором, які представляють посилання, за якими користувачі можуть натиснути, щоб перейти на іншу сторінку вебсайту. Подібне зображення є основним продуктом взаємодії дизайнерів у своїй практиці дизайну. і вони є Одним із найпоширеніших і найкорисніших типів прототипів, які дизайнери створюють під час процесу проєктування. Причина цього в тому, що каркаси можуть допомогти дизайнерам відповісти на багато питань на відносно ранньому етапі процесу проєктування. По-перше, чи дійсно створеними екрани фіксують потрібну частину функціональності системи? Отже, каркаси можуть допомогти дизайнерам просто працювати над концепцією. Це дійсно щось що є хорошим дизайном. Це хороша концепція, яку слід розвивати далі. Інше питання. Чи є компоненти каркаса правильною речою, якою ми маємо на одному екрані? Таким чином, у цьому конкретному випадку веб-сторінки Twitter, чи мають збережені пошукові запити, наприклад, бути на тій самій сторінці, що й основна інформація про поток твітів та функції для публікації нового твіту. Інша річ, на яку може відповісти каркас, це питання, чи відображає екран потрібні компоненти, які необхідно представити користувачеві. Отже, чи є окремі фрагменти функціональності. Речі, які користувач повинен бачити на тому ж екрані. А також більш дрібні деталі щодо розташування інформації на екрані та елементів навігації. Таким чином, багато цієї інформації можна отримати від користувачів на відносно ранньому етапу процесу проєктування, макітуючи каркаси. Отже, давайте, давайте подивимось на прикладі. Це знову ж таки каркас повідомлення доброго ранку від системи HeartSteps, який ми обговорили в останніх кількох лекціях. Ця конкретна частина функціональності, яка була дуже швидко окреслена в цьому конкретному випадку, повинна бути повідомленням, яке користувачі отримують вранці, яке надає їм трохи інформацію, яка, на нашу думку, може бути корисною на наступний день. Навіть за допомогою цього короткого ескізу, який був створений буквально за 30 секунд, ми можемо відповісти на низку цих важливих питань. Таким чином, ми можемо заспокоїти користувачів і запитати, чи було б корисно, щоб таке повідомлення з'являлося на телефоні зранці. Ми також можемо з'ясувати, чи інформація, яку ми тут містили, насправді є правильною інформацією. Чи було б їм корисно, щоб на додаток до інформації про стан здоров'я, також також б інформація про календар або погоду на цей день. Чи правильний порядок розміщення цієї інформації? Це те, про що ми багато обговорювали, коли вперше думали про цей компонент. Але це те, про що ми можемо дуже легко отримати відгуки від учасників тестування, просто показавши ці ескізи кільком людям. Отже, одна з речей, яку ми розглядали, чи варто спочатку дати людям щось, що просто корисно для них взагалі. Отже, їх календарь, прогноз погоди, та, можливо, деякі новини, а потім вміст про здоров'я, або ми повинні виділити на перший план міст про здоров'я, а потім зробити інші речі про їх день. А також більш дрібні деталі. Ну, наприклад, чи є просто можливість прийняти та відхилити ціль додатку правильним способом для роботи цієї функції та як люди зможуть просто завершити взаємодію з сповіщенням, яке надходить вранці? Отже, дуже простий зкіт, щоб що був показаний людям, дає відповіді на багато таких, на багато таких питань. Також була низка питань, на які каркаси не можуть відповісти, і для яких вам потрібні різні види прототипів, які ми обговоримо пізніше цього тижня. А одним з, е, з них є питання про стан, який необхідний для генерування результату. Отже, е, зображення каркасу додатку насправді. Нічого не говорить про умови, які використовувала система, і відчуття, які система використовувала для доставки повідомлення учаснику. Це також не говорить нам багато про те, як конкретний вміст буде впорядковано в конкретному дизайні. Отже, подумайте про щось на кшталт списку результатів пошуку в Google або Amazon, де каркас може нам показати, що результати є відображенням списку. Елементів. Але це насправді нічого не розповість про машинне навчання, яке такі сайти використовують у фоновому режимі, щоб упорядкувати, які результати будуть першими. Зазвичай з каркасами також навігація має тенденцію бути недостатньо визначеною. Таким чином, каркаси відображатимуть лише великі навігаційні елементи, такі як кнопки для переходу на наступний екран, або у нашому випадку з додатком для підрахунку кроків, щоб прийняти або відхилити ціль а, діяльності. Але він не надасть усі на деталі, які беруть участь у навігації, як от спливаючи вікна, індикатору прогресу та подібні речі. Окрім каркасів, дуже мало можна сказати про невізуальний. Вивід, який виробляє система, наприклад, тактильний або звуковий зворотній зв'язок. Таким чином, вони корисні для відповіді на ряд важливих питань, які дизайнери повинні розглянути на початку процесу проєктування, але вони не дають дизайнеру отримати всі відгуки, необхідні для завершення проєктування. Отже, як ми створюємо каркас. Існують різні способи створення каркасу і найспростіших з них це ескіз. Отже, можна просто використовувати ручку та папір, щоб намалювати екрани програми та переходи між ними. Але є також ряд програмних пакетів, які працюють як на робочому столі, так і в інтернеті, що дозволяють створювати каркас легшим способом. Те, що ви бачите праворуч на екрані, є знимками екрану системи під назвою. Balzamic, яка є одною з низки різних систем каркасного облаштування, що надає корисні функції, такі як кнопки та елементи інтерфейсу користувача різних програмних платформ, такі як iOS, Windows або Android, які можна легко перетягувати на екран для створення каркасів. Коли дизайнер повинен створювати каркаси, Дизайнери дійсно схильне створювати каркаси, як тільки вони розуміють частину функціональності, яку вони намагаються додати до прототипу, і їм бажано отримати зворотний зв'язок щодо цього. Таким чином, це один з перших видів прототипів, які розробляються. Як тільки формувальна робота завершена, дизайнери починають думати про те, як повинні працювати їх системи. Бувають також випадки, коли дизайнери створюють каркаси лише для того, щоб спробувати різні способи подання певного віду інформації. Так ви можете подумати про щось на кшталт списку особистих експериментів, які можуть бути присутнім в додатках для відчуття паління. Це може бути показано у вигляді переліку, а може бути показано як карусель, або може відображатись як набір Картков, карток, які Фейсбук використовує у своїх мобільних додатках. І можливість створювати каркаси всіх них дозволять дизайнеру отримати відгук про ці різні види презентації і спробує зрозуміти, яка з цих уявлень найкраще підійде для користувача. І нарешті каркаси часто використовуються, щоб спробувати конкретизувати функціональні можливості, які знадобляться системі, щоб допомогти розробникам планувати вимоги до серверної частини системи. Ось який тип було даних знадобиться, яку інформацію система повинна мати можливість підтримувати, щоб створити цю функціональність, яку відображають каркаси. Так у всіх цих випадках каркаси створюються відносно рано в процесі проєктування і дизайнери продовжують створювати їх ітераційно протягом усього процесу. Отже, підводячи підсумок каркаси є основними будівельними блоками прототипів UX. Існують деякі з перших типів прототипів, які дизайнери створюють, коли вони намагаються відобразити фактичну інформацію, яку система буде представляти користувачам. А скільки вони дозволять дизайнерам отримати зворотний зв'язок на ранніх стадіях і намагатися якомога швидше переглянути і а, вдосконалити свої проекти, вони можуть дозволити дизайнерам тестувати концепції функціональності а, візуалізації Репрезентація компонентів взаємодії, а також макет того, як ці компоненти будуть відображатись на екрані. Вони дозволять дизайнерам збирати відгуки до того, як буде продумано повну систему. Тому що вони можуть розпочати створити каркасу, щойно буде визначений єдиний елемент функціональності, і дизайнери захочуть отримати зворотній зв'язок. Нарешті, як і інші види прототипів, прототипів, які будуть обговорюватись далі. Каркаси швидко створюються і дешево, а, а також їх просто відкинути. Таким чином вони дозволяють дизайнерам швидко отримувати зворотний зв'язок щодо концепції, а потім вирішувати відмовитись від концепції, яка, здається, не користується популярності, і перейти до інших речей. Усі ці причини роблять каркаси важливим типом уявлень, які створюють UX-дизайнери. І це те, що вам знадобиться, щоб отримати великий досвід створення у своїй практиці дизайну. Дякуємо за перегляд. До зустрічі у наступному відео.